9 ранку, вулиця 1-ї гвардійської армії у Чернігові. А так ця вулиця виглядає за 3 години о 12-й. Тянучка утворюється, бо вулицею 1-ї гвардійської армії водії об'їжджають перекриту ділянку дороги на перехресті проспекту Миру та вулиці Котляревського. Тут сьогодні знімають асфальт, будуть ремонтувати каналізаційний колектор. Дорогу перекриють до 31 травня, сказала прес-офіцерка патрульної поліції області Анна Чернявська. Також до 31 травня машини не зможуть їздити вулицею Козацька. Там нині завершують поточний середній ремонт дороги вартістю майже 20 мільйонів гривень. Його робить шляхобудівельна управління 14. Фрезеровка фрезой, где-то 4-5 сантиметров, сняли старое покрытие, выровняли просто от понижения, от просадов всех, от повышений, какие образовались, наплывы, волны. После этого вот сделали подрунтовку, и сегодня мы как раз вот присутствуем на окончании выравнивающего слоя, где-то 3 сантиметра, 1700 тонн гарячого асфальтобетону тип Б-10. Олександр Харчук розповів, вони планують укласти асфальт до кінця цього тижня. Остається ще 2800 тонн верхнього слою асфальтобетонного покриття, із гарячої смісі 5 см, це смісь тип Б-20. Остануться з'їзди, розмітка, знаки і все остальне вже. Перекриті вулиці водії можуть об'їхати, розповідає Анна Чернявська. Об'їзд вулиці Козацька треба здійснювати вулицею Громадська, а також вулицею Любецька. Щодо проспекту Миру та вулиці Котляревського, об'їзд можна здійснювати вулицями 1-ї гвардійської армії, вулицею Чорновола та вулицею Мартина Небаби. Від водіїв транспортних засобів жодних скарг щодо ускладнення дорожнього руху поки що не надходило. Водії до ремонтних робіт і перекриття доріг ставляться так. Ну як, негативно, звісно, до цього ставилися, тому що, як казав мер, що треба не починати, а кінчати, вони всій город розрили, і там починають все і не закінчують. Треба не зробити потім друге. Це временно, і це все робиться для нас. Куди діватися від цього? Все одно день-два, півдня, неділя, нам дороги улучшаться. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.